Так, ну що, друзі, усім доброго дня. Сьогодні ми зібрали таку невелику прес-конференцію стосовно проблематики норкових ферм в Україні. У нас тут є і представники екологічних служб, є і місцеві жителі, які постраждали від діяльності даних норкових ферм. Все ж таки, розпочну з себе, візьму, як кажуть, перше слово. Мене звуть Варшавський Костянтин, я журналіст проєкту «Стоп корупції». Зайнялись цим питанням після того, як до нас звернулися місцеві мешканці, що є постійний вплив, є постійні запахи незрозумілі від норкових ферм. Вода змінилася, змінила свій склад, і це все нам, як кажуть, показали. І ми не могли відвернутися від них, оскільки дуже це все виглядало дуже страшно, коли ти бачиш воду, а в ній плавають незрозумілі частини, і таке відчуття, що це навіть не технічна вода, а просто набрана з якоїсь помийної ями. А це у людей в колодязях таке. І розвиваючи цю тему, ми зрозуміли, що без допомоги спеціалістів, без допомоги правників кваліфікованих, на жаль, не зможемо в повній мірі розвинути цю тему. І звернулись до наших друзів, ось представник адвокатського об'єднання «Екобезпека». Пан Іван розповість більш детально, що саму проблематику з юридичної сторони питання. Я дякую, але перш за все я б хотів, напевно, щоб на даній прес-конференції почута була думка місцевих жителів, які дійсно зверталися до громадської організації «Стоп корупції», які, ну, яких болить дане питання і які стикаються з цими проблемами кожен день, вимушені терпіти ці, ну, м'яко кажучи, незручності. Тому, капітан Ліна Миколаївна, якщо я передам спочатку вам слово. Доброго дня. Я мешканка села Ковалин. Поруч з нами на полях, на чорноземних наших полях розташувалася зоряна така звероферма Тіволі Фрю. Там розводять норки. Поруч 300 метрів оцієї ферми, звероферми, у нас скважина водяна. Постачання води на все село. Санітарні норми, на мій погляд, зовсім не витримуються, тому що вони зробили звалище відходів за не на своїй території, а знову ж на полях бойовиків. Це звалище відходів. Ми виміряли, було 330, щоб ви мали уявлення, що це таке, 330 метрів довжиною, 45 шириною і 4 метри висотою. І це кожного року, літом, коли спека, чутно запах, чутно сморід, це вже навіть не запах, це сморід. І в цьому році ми вже, коли побачили, коли почали вже хворіти діти, дуже багато діток привозять з Києва до своїх бабусь, до нас в село. І вони почали дивно себе, ну не те, що поводить дивно, у них почали гноїтися очі у діток. Вони почали, як сказати, ну виридувати, тому що їм незручно. І ми вже почали давай шукати, де ж ноги ростуть цього питання. І потрапили ми на цю гору щастя, ми назвали її горою щастя. Ця територія від села 700 метрів, ну може 500 метрів, я точно не знаю, ну близько, дуже близько. І розташована, як будівники раніше робили, розу вітрів. Зараз ніяких розу вітрів не роблять, мабуть, якщо треба построїти отаке. І весь цей запах
все йде на село. Вода змінила свій смакові свої якості, навіть неозброєним оком. Ми набираємо цю воду в пляшки, морозилки, виморажуємо, потім розтаюємо, відтаюємо, потім фільтруємо, а потім вживаємо вже не в свіжому вигляді. Вже її не можна назвати свіжою водою, питною водою. Звертались ми до наших, в тому році я зверталась особисто до голови сільської ради. Каже, що нам робити? Нам що, дорогу перекривати? Він каже, ви не маєте права. Того, що це дорога державного значення. В цьому році вже в нас другий староста, вже нема голови староста. Знову до нього звертаємося. Ми нічого не можемо зробити. Ну, якщо вони не можуть зробити, і коли в нас в цьому році почали алергічні кашлі, астматичні вночі, коли ми на ніч закриваємо і двері, і вікна всі від цього смороду, а утром починається рвотний рефлекс у людей, які не курять, і починається, ну це просто жах. Почали хвороби, ну що в нас, алергія тепер, астма. Цукровий діабет. І люди, саме цікаве те, що коли ми вже почали бити в набат, як то кажуть, ви знаєте, дуже дивна ситуація, що половина каже, що все нормально. Так ми кажемо, як нормально, ми ж на одній вулиці живемо. Староста живе на моїй вулиці. І я в нього питаю, вам нормально? Ну, воняє. Далі що? Ну, нічого зробити не можемо. Ну, ми тоді вже пообіцяли, ініціативна група в нас така зібралась, 4 людинки такі бойові. Ну, ми сказали, якщо ви не можете зробити, то ми будемо робити. І оце почали ми вже бити всі інстанції того, що так жити неможливо. Просто вони, тут справа в тому, мало того, що це жорстокість до тварин, це одна тема. Це дійсно, це жах, коли газом убивають цих тварин. Ці тварини тікають, вони вже в нашому селі, поруч Сошників, це коло Старого, це кілометрів 9. Там уже норки бігають, в Ковалині бігають, в Єрківцях бігають, в Мазінках бігають, це вже в другу степ, вообще в другу, через дорогу. І в Дівічках бігають норки. Розумієте, вони тікають. Вони, дика тварина розуміє, що їх убивають. І вони тікають. Як вони тікають? Це не знаю як. Але тікають і знову ж вони ж хочуть їсти. І знову приходять у двір кури, гусі. Качі, ну все теж. І тут їх убивають, хто її поймав. Оце це жахіття. Але і здоров'я людей теж немаловажне. Того, що ми не знаємо, від чого хворіємо. Коли пішли в лікарню, так само цікаво, що лікар каже, ми нічого не можемо зробити, ми не знаємо, від чого. Це треба робити розчин. Це... Раз робить розчин, значить треба людині вмерти, щоб зробили розчин, і то, якщо наші медики ще скажуть причину, від чого вона померла. Так чи що? Ну просто ми вже, я кажу, от, дякуючи всім, хто нас почув тоді, ми почали це в жовтні місяці, вже приїхав Вищий Баба, Павло перший зік приїхав, потім НТН приїхало, потім уже п'ятий канал. В общем, почали вже вбити всі колокола. І думаємо, що все-таки загалом, то, що коли ми всі разом, ми зможемо подолати оце жахіття. Це жахіття. В той час, коли вже 14-та країна відказується на законодавчому рівні від звероферм Норвегії, а ми, виходить, Україна не захищена. І ми збираємо це все в Україну. І скоро це буде у нас
не знаю України, як вигрібна яма. Якщо так, якщо ми не зупинимо, це такий жах. Дякую, пані Капіталіно. Можливо, пан Володимир. А от колега Лібон в очереді був. Ну, давайте все ж таки адвокат, як кажуть, в кінці скаже своє слово. В цьому випадку це буде не захищати ту сторону, що роблять адвокати. Все, ну, во-первых, вам совет, перекрывать дорогу запрещено, а если вы будете вот так просто переходить туда-сюда, вас никто ни по какому нашему закону не привлечет. Поэтому просто собираете людей и начинаете взад-вперед переходить. Эффект тот же самый, дорога перекрыта, а к вам никаких предъяв никто предъявить не может. Это вот наш опыт, мы перекрываем дороги здесь нормально. И милиция ничего не может сделать. Поэтому просто ходите, понятно, да, туда-сюда. Чек 20-30, ходит туда-сюда и все. Не стоите, а переходите. Вот и все. То есть вы это переходите. Надо 30 человек. Да, вы переходите, понимаете? Вы переходите. Вы не стоите, вы переходите. И никто вам до закона вас не привлечет. Теперь, что касается экологических проблем. Ну, я хотел бы вообще такой комплекс на этот вопрос поднять. У нас 37 ферм официально. Где-то порядка более 500 000 норок. В основном норки планируется довести до 1 000 000 с лишним. Значит, здесь есть несколько вопросов. Первый вопрос – это вопрос, касающийся совершенного беззакония, которое царит в Украине в отношении экологических нарушений. Дело в том, что уже целый год, как в Украине, отсутствует, благодаря господину Гройсману, какая-либо служба экологического государственного контроля. Есть специальная постанова, которая запрещена деятельность экологической инспекции. И экологическая инспекция не может приехать ни на ферму по норкам, ни в лесхоз, ни на какой-то металлургический завод, куда угодно. То есть, по сути, нарушается статья 50 Конституции Украины. Это есть злочин, причем злочин со стороны государства, со стороны вице-премьера, министра, вот, который подписал данную постанову. И, к сожалению, у нас нет вот, сил и в депутатском корпусе, или там, в юридическом каком-то мире, что просто через Конституционный суд обжаловать эти вещи. То есть, как нарушается сам по-настоящему делу права человека, экологические права человека. Это первый момент. То есть, приехать к вам, приехать на другую ферму мы не можем, потому что экологическая инспекция не имеет права приехать и наказать. Второй момент. Полное уничтожение закона государственной экологической экспертизы. Это было сделано Януковичем в 2014 году. И считайте, до середины 2017 года, когда был принят закон про оценку экологичного вплыва, у нас было 3,5 года для того, чтобы можно было строить где угодно, что угодно, как угодно, вне закона. Поэтому многие фермы расширялись, строились, не только фермы, заводы и предприятия, без каких-либо, так сказать, зрения совести или без каких-либо, так сказать, оглядок на законодательство. Это второй момент. Третий момент. Опять же, Гройсман, по подсказке Ляпина, есть такой цепной, я называю цепной пес бизнеса. Вот. Она под видом декоммунизации, вернее, он под видом декоммунизации отменил все какие-либо нормы. Нормы. У нас сейчас в стране нет норм. У нас нет норм на загрязнение воздуха. У нас нет норм на загрязнение воды. У нас нет норм, так сказать, на санитарные нормы. Понимаете, все отменено. А нового ничего не придумано, не утверждено. Грубо говоря, даже если экоинспекция к вам приедет, там какие-либо нормы нарушены, она не имеет права, опять же, штрафовать, потому что эти нормы отменены советские, старые, под видом декоммунизации, а новые не разработаны и не разрабатываются. То есть все делается для того, чтобы бизнес богател, качал бабло и сваливал его куда-нибудь там в офшоры, а наш народ задыхался и умирал. Это что касается общей ситуации. Третья ситуация заключается в том, что Министерство экологии, которое по закону отвечает у нас за экологическую политику, совершенно не знакомо с данной темой. Ребята их недавно пикетировали, наши коллеги, потом была встреча, и они ни на один вопрос ответить не могли. То есть они, как государственный орган и подчиненный экологическая инспекция, совершенно не стыкались еще с этой проблемой. Они не знают, что делать, они не знают, какие должны быть нормы. Они даже еще не перевели на украинский язык законы, и какие-либо нормативную базу стран Европы, понимаете, где по фермам уже давно, по норкам и другим фермам давно уже есть соответствующие разработки. То есть государство
с одной стороны, не готова к этой проблеме, с другой стороны, она делает все, чтобы эту проблему не замечать. И не только эту. Теперь, по поводу экологического загрязнения. Значит, происходит загрязнение воздуха. Это не сколько дерьмо, которое воняет. Это прежде всего сжигание норок. Сжигание норок, сжигание дохлых норок, там, живых норок или полуживых. Вот. В это время выбрасывается в воздух огромное количество вредных веществ, начиная от угарного газа и кончая бензпиреном. Бензпирен – это такое вещество первого класса опасности, ракообразующее. Вот. И выкидывается огромное количество тяжелых металлов. Второй момент – это загрязнение воды. Ну, здесь более-менее совсем понятно. Вот они имеют эти дермохранилища, как я их называю. Значит, они без какой-либо прокладки, там нету ни деревянной прокладки, подкладки, нет ни поли какой-то лиминерной, нет ни бетонной, соответственно, просто на земле дожди идут, все это дело, значит, стекает вниз, загрязняет как поверхностные воды, ручьи различные, речушки, так и загрязняет, самое опасное, идет ниже и загрязняет грунтовые воды. И вот поэтому, говорится, как вы правильно говорите, колодцы связаны, так сказать, по физике, да, как это сообщающиеся сосуды. Да, поэтому, значит, эта вода грязная попадает в колодцы, и люди просто не могут жить. Такая ситуация не только с норковыми фермами, такая ситуация со свинофермами, птахофермами, все что угодно. Вот как ситуация системная. Ничего, ну вот я не вижу. И третье – это загрязнение грунтов. Дело в том, что вот это, в общем-то, специфическая тема, о ней мало кто знает. Дело в том, что вот по данным Светового банка, норковые фермы являются, наверное, входят в пятерку предприятий, которые наносят особый опасный вред в плане загрязнения грунтов. То есть, они загрязняют их с помощью тяжелых металлов. Вот именно эти тяжелые металлы, которые, значит, там используются при кормлении, при каких-то там санитарных мероприятиях на самих фермах, также при изготовлении мехов, вот это все используются тяжелые металлы. И они оседают в грунтах и, во-первых, уничтожают их родючесть, а во-вторых, просто становятся опасными. Потому что если там посадить, например, подсолнечник или что-то другое, то они переходят, в эти растения, понимаете, и уже в них находятся тяжелые металлы. То есть, люди будут есть тяжелые металлы. Вот это самое опасное. Это невидимо, но это самое опасное, как радиация. Ну и еще такой момент, это чисто украинский момент. Например, там в других странах такого быть не может, но у нас это есть. И вот коллега, я разговаривал, журналистка, она это подтвердила, что вокруг всех вот ферм имеется огромное количество незаконных скотомогильников. Их просто вот эту вот дохлятину выкидывают в лесопосадки, во враги, просто на какие-то там поля. Вот. И это привлекает крыс, мышей, серых ворон, каких-то бродячих собак. Потом у нас говорит, а почему у нас Украина занимает там чуть ли не первое место по бешенству в Европе? А вот потому. А почему у нас была такая чума у свиней, зарезали много свиней? А вот потому. А почему у нас тут птичий грипп? А вот потому. Понимаете, а у нас еще может быть и чума, у нас может быть еще и дизентерия, все что угодно. Потому что именно вот эти вот этот вот полубандитский бизнес, как я говорю, вот он так себя нагло, похабно ведет в нашей стране, где нет никакого экологического контроля и, к сожалению, очень слаб общественный контроль. Ну, у меня все. Зараз хотів би передати слово представнику Держпродспоживслужби. Будь ласка, пане Арзу. Дякую, доброго дня. Ну, взагалі сказала про всі ферми. Я хочу конкретно сказати про ту ферму, де ми здійснювали перевірку на підставі листа слідчого Національної поліції. Норкова ферма «Вікінг», що знаходиться в селі Великий Каратуль Переяслав-Хмельницького району. І за результатами перевірки ми встановили, що дана норкова ферма має висновок санітарно-епідеміологічної експертизи, де встановлена гранична кількість, допустима норок, тобто до 30 тисяч самок. Та загальна кількість норок до 150 тисяч. Також встановлено там до 72 шеди для вирощування норок.
Але по факту ми встановили, що кількість шедів більше, тобто 103 шеди. І згідно відомостей встановлено було 192 тисячі норок. Тобто більше кількість, ніж передбачено дозвільним документом. Це є порушенням, і це може призвести до збільшення обсягу викидів забруднюючих речовин, що зафіксовано в акті. Також були проведені лабораторні дослідження атмосферного повітря та питної води в колодязях та свердловинах у мешканців, що мешкають в найближчій відстані від норкової ферми. І встановлено, що атмосферне повітря забруднене такими речовинами, як метилмеркаптан, а питна вода забруднена як за хімічними показниками, так і бактеріологічними показниками. От так само, тобто ми, є вимога санітарних правил, де кожне підприємство, що має шкідливий вплив на навколишнє середовище та здоров'я населення, повинно бути відокремлюватись санітарно-захисними зонами. Тобто на сьогоднішній день для конкретної норкової ферми необхідно знов перерахувати санітарно-захисну зону і встановити фактично санітарно-захисну зону з урахуванням тої кількості норок і тої кількості шедів, яка збільшена, з впровадженням технологій, що будуть зменшувати обсяг викидів. От. І якщо це буде вже неможливо, то будемо приймати рішення про закриття підприємства. Дякую. На даний час хотів би, щоб пан Іван прокоментував правову сторону, можливо, роз'яснити більш детально. Більш детально я б хотів взагалі закцентувати увагу на тому, що зараз в Україні явище, стрімкий ріст іде розвитку і будівництва норкових ферм в Україні. Це зумовлено, перш за все, тим, що, як говорила пані Капіталіна, дійсно, в європейських країнах виробництво цих норкових ферм закривається, вони закриваються, або ж їхні ліміти вирощування норок контролюються. Все це зумовлено тим, що дійсно Світовий банк відносить їх до дуже небезпечних виробництв. І відповідно всі європейські країни намагаються мінімізувати вплив на навколишнє природне середовище і на своїх людей, на своє населення, діяльності цих ферм. Відповідно, всі передові країни, які спеціалізувалися на вирощуванні норок, зокрема, це такі, як Данія, зокрема, це такі, як Голландія, вони шукають певні країни, майданчики для того, щоб виробництво своє по вирощуванню норок перенести в іншу країну. І тут, звичайно, з урахуванням тих особливостей, про які говорив пан Володимир Борейко, про відсутній екологічний контроль, про слабке екологічне законодавство, наша країна є досить привабливою в цьому плані. Відповідно, ми бачимо такий всплеск, да, російською мовою, слово доречне, в будівництві. Сюди заходять інвестори під приводом того, що будуть створювати робочі місця, що в країну будуть інвестиції вкладені. Але ніхто не говорить про те, що ці інвестиції, за цими інвестиціями стоять такі біди людей, про які говорила Капіталіна Миколаївна, про які узагальнив Володимир Борейко, і які зафіксувала Держпродспоживслужба на одному з підприємств, яке вже функціонує, якщо я не помиляюся, з 2012 року в селі Великий Каратуль Прияслав-Хмельницького району. Відповідно, чи потрібно нам такі інвестиції такою дорогою ціною, коли забруднюється наш потенціал державний, це наші родючі ґрунти, коли це буде відображатися на здоров'я нації, це питання.
Що стосується взагалі позиції нашого адвокатського об'єднання, ми не говоримо про те, що ми абсолютно проти норкових ферм, проти виробництва як такого. Ні, ми за інвестиції, відповідно, за розвиток економіки, відповідно, за робочі місця. Однак, щоб це все було дійсно в рамках чинного законодавства, щоб це забезпечувало належний екологічний контроль з боку контролюючих органів. На даний час, ну, так як контролюючі органи чи не мають змоги, чи не хочуть мати змоги контролювати такі речі, є дуже чудовий закон, який починає функціонувати, який закликає громадськість все-таки до активних дій. Це закон України про оцінку впливу на довкілля, який дозволяє громадськості, в принципі, знати такі речі, і як запланована діяльність, як розширення ферми, як можливе будівництво ферми в тій чи іншій місцевості, тому що функціонує реєстр з оцінки впливу на довкілля. Коли до нас звернулися наші друзі з громадської організації «Стоп корупції» і сказали про те, що в громадських приймальнях просто бум і скарг різного роду. Перше, на що ми звернули увагу, це на цей реєстр з оцінки впливу на довкілля. І там ми дійсно помітили, що норкова ферма «Вікінг», вона не лише функціонує, вона й планує розширятися. І, звичайно, стало дуже цікаво, якщо вже є скарги на умови життя людей місцевих, то що ж буде тоді, коли вони ще раз свої потужності збільшать вдвічі, тому що поголів'я зі 150 тисяч норок планувалося збільшити до 300. Відповідно, нами в рамках надання правової допомоги місцевому населенню було підготовлені заяви і пропозиції до звіту з оцінки впливу на довкілля. І на даний час ми бачимо, що норкова ферма «Вікінг» взагалі не подає навіть звіту з оцінки впливу на довкілля, призупинила свою діяльність в плані розширення. Однак, далі, аналізуючи, знову ж таки, всю ситуацію в країні, ми побачили, що є в Львівській області, в Родівському районі, два підприємства – ТОВ «ЮАХутро-1» та ТОВ «ЮАХутро-2» планують будівництво норкової ферми в селі Лешні, в селі Язлівчик. Вже з потужністю до 300 тисяч голів норок в рік. Одна і інша, тобто 600 тисяч. Одне з підприємств вже подало звіт з оцінки впливу на довкілля, інше – лише повідомлення. Проаналізувавши взагалі ці речі, дуже дивно стає, тому що підприємство, навіть ще не почавши працювати, воно, по-перше, не має плану, як воно буде взагалі здійснювати свою діяльність. А те, як воно відображає його в звіті, воно не те, що наводить на сміх, тому що, наприклад, «Хутро ЮА» зазначає про те, що вони норки, які будуть вирощувати, вони будуть умертвляти тут в Україні і відправляти тушки мертві в країни ЄС. Коли запитували на громадських слуханнях, для чого в країнах ЄС, скажіть, будь ласка, в які країни ЄС ви хочете відправляти ці мертві тушки? І для чого там мертві тушки? Оскільки з мертвої охолодженої тушки зняти шкіру – це майже неможливо. Відповіді ніякої, звичайно, не було. І підприємство не могло абсолютно ніяк коректно відповісти з даного приводу. До чого закликаємо? Взагалі, до активності громади, щоб таких людей, як Капіталіна Миколаївна, як жителі, які є в селі Велика Каратуль, як дуже активна громада, яка є в Бродівському районі, в селі Злівчик, в селі Лешнів, які, по-перше, висловлюють свою позицію з приводу того, обґрунтовано висловлюють свою позицію, відповідно, звертаються за допомогою до громадських організацій, до адвокатських об'єднань,
для того, щоб отримати кваліфіковану юридичну допомогу. І в рамках законодавства, в межах навіть того ж самого закону України про оцінку впливу на довкілля, ставити в рамки і примушувати те підприємство навіть на початку запланованої діяльності дотримуватися тих екологічних норм. Ну, навіть з самого початку можна проконтролювати з приводу очисних споруд, ті речі з приводу функціонування гноїв сховища, речі з приводу утилізації відходів як гною, так і тушок. Розумієте? Тому що в подальшому це все за рік, за два виливається в такі катастрофи, які зараз переживають в Ковалині, в Каратулях. І я думаю, що якщо зараз почати розбиратися по кожній фермі в подальшому, то такі проблеми будуть і у всіх остальних. Що ще хотів, на чому ще закцентувати увагу, що не лише на перших от таких початках можливо протидіяти. Взагалі активній громаді потрібно бути і в подальшому. Ну, в ситуації, коли в Ковалині вже функціонує ця норкова ферма і вже біда така сталася, то не слід мовчати. На даний час, я думаю, свої висновки з приводу діяльності ферми в Каратулях, з приводу діяльності ферми в Ковалині нададуть органи Держпродспоживслужби, які дослухаються до думки громади і відверто співчувають, і в межах своєї компетенції намагаються зафіксувати ті порушення, які на даний час допускаються цими фермами. Дуже б хотіли привернути увагу екологічної інспекції до цих проблем і, відповідно, щоб вони надали свої висновки, результати по актах перевірки, які необхідно провести. Дуже необхідно, оскільки вже ситуація критична. Після чого, розумієте, зафіксувавши такі порушення і допускаючи такі порушення, підприємства-забрудники в першу чергу порушують права людей, зокрема право на життя, право на безпечне для життя і здоров'я довкілля. І, відповідно, на відшкодування шкоди, завданої внаслідок таких порушень. Тому нашим адвокатським об'єднанням буде докладатися максимум зусиль для того, щоб після фіксації і встановлення порушень екологічного, санітарно-епідеміологічного законодавства, а також проведення судово-психологічних експертиз з жителями потерпілими, які потерпають від діяльності цих ферм щодо визначення розміру компенсації спричиненої моральної шкоди, нами буде відповідно готуватися позов, позовна заява до суду щодо стягнення моральної компенсації для місцевих жителів. І в подальшому таким чином плануємо хоч якось допомогти місцевому населенню. Однак націлюю, знову ж таки, що ви впереді, ви потерпілі, тому ми готові вам надати повністю всю правову допомогу і будемо надавати. І громадська організація «Стоп корупції», я думаю, і ми незабаром вийдемо до позову в цивільному порядку. І хотілося б ще просто-напросто звернутися взагалі до підприємств-забрудників. У нас тут зайшла мова просто за ферми норкові. Повірте, зараз ті проблеми, які нами були встановлені в ході надання правової допомоги, вони, в принципі, вони вирішуються. Є зараз технології новітні, які запроваджують, це і фільтра, і біогазові станції, за допомогою яких можна утилізовувати гній. Тобто при бажанні це все можна, цього всього можна уникнути і мінімізувати вплив абсолютно на довкілля, і мінімізувати вплив на здоров'я місцевого населення. Однак тут потрібно перше – бажання, до якого закликаю керівників підприємств. І друге – це гроші, які, на жаль, підприємства, забрудники намагаються спрямувати трішки не в те русло. Тобто вони лише вимивають гроші, вони заробляють. Це якби
закон господарської діяльності потрібно заробляти, але потрібно не забруднювати навколишнє середовище і не повинні страждати люди від того, від ведення бізнесу і від ведення господарської діяльності підприємства. Ну і, звичайно, до громади, до людей я також закликаю, не мовчіть, звертайтеся, відкрито заявляйте, і, я кажу, є правові механізми вам допомогти, починаючи від свого роду превентивних, які нам надає закон України про оцінку впливу на довкілля, і закінчуючи позовами до суду про компенсацію і стягнення з причиною моральної шкоди вам. Ось тому надіємося на консолідацію зусиль і на те, що в майбутньому ми все-таки разом зможемо берегти наше навколишнє середовище і берегти здоров'я нашої нації і наших людей. Дякую. Хотів би на завершення, скажімо так, познайомити більшість тих, хто, можливо, не знає і не бачив, що таке норкова ферма. Через те, що люди зверталися, ми виїжджали на норкові ферми і у Ковалин, і у Велику Каратоль. І побачене мене вразило в двох аспектах. Перше, це негуманне поводження з тваринами, оскільки одна з наших журналістів влаштувалася на роботу на одну з цих ферм і бачила сам процес, скажімо так, виробництва шкурки, і назвати його гуманним – це дуже важко. І те, що розказують представники норкової ферми, що нічого там немає страшного, тваринка нічого не відчуває, і все нормально, так має бути за технологією. Як мінімум, такі технології можна вважати варварськими, і давно ми мали їх вже пережити. Це перше. Друге, те, що відбувається потім з відходами виробництва, а саме тушки вже без шкіри. На фермі в Великій Каратулі, наприклад, є дуже перспективна і нанотехнологічна процедура. Вони просто його зберігають в металевому ангарі. Відкритий металевий ангар, який влітку, самі розумієте, нагрівається до колосальних температур, має вентиляцію, зрозуміло, щоб всередині не збирався запах. Тому на відстані метрів 500 моментами можна почути ті аромати, які, скажімо так, які супроводжуються разом із смертю цих тваринок. Тому сказати, що такі виробництва на сьогоднішній день у нас повинні працювати за тими стандартами, що є, це обманути як себе і обманути будь-кого в Україні. Якщо ми хочемо розвивати норкове виробництво в Україні, то воно має бути зовсім інше. На сьогоднішній день норкове виробництво в Україні в такому форматі взагалі не повинно існувати. У мене все. Чи є питання? Да, можливо. Да. Да, будь ласка. Петро Хилюк-Унян, скажіть, будь ласка, а є якісь, можливо, ще з радянських часів лишилися норми, скажімо так, віддаленість від населеного пункту, там правила утилізації відходів, в тому числі і трупів тварин при вирощуванні, чи це зараз все на розсуд якби виробника? І от до представника Держпродспоживслужби, яким чином ці підприємства, власне, отримують дозвіл? Ну, очевидно, що утилізація мертвих тварин, навіть за радянських часів, вона не повинна бути таким способом, от як розказував пан Константин, що просто в ангарі лежать і все. Дякую. Ну, вони зберігаються до моменту, поки їх заберуть на ветсанутильзаводи, але оскільки норка, вона сама по собі тварина невелика, необ'ємна, ніхто не буде заради 100 норок вести там за 50-60 кілометрів. Тобто вони це збирають місяць, тиждень, ну, залежно від того, який йде процес забою на підприємстві. Ось так. Відповідно до санітарних правил планування та забудови населених пунктів ДСП 173, там встановлені санітарно-захисні зони для норкової ферми, це 300 метрів, і гноєсховище, це 500 метрів.
Що стосується саме конкретної норкової фірми «Вікінг», ну, при перевірці нами було встановлено, що в них є всі акти, ну, на утилізацію, навіть санутилізаводи. Тобто на місці вони не спалюють, але утилізують на два заводи, які були зазначені в актах. Тобто судитись, бо судова перспектива, власне, там сумнівна, раз у них якось є дозволи, що пан адвокат казав, що ми жителі мають цивільний позов по відшкодуванню вранення. Якщо вони прийдуть в суд з паперами, що у нас все гаразд, все по нормах, по документах? Ні, стосовно утилізації, в них порушення, ну, не виявлено. Але є порушення, як я сказав, стосовно дотримання санітарно-захисної зони. Тобто, згідно висновку, який їм був наданий, там є кількість шедів і кількість норок. Зараз вона збільшена, і фактично санітарно-захисна зона, їм треба встановити нову. Зараз вона не витримана. А якщо не витримана санітарно-захисна зона, то неможливо розміщувати, ну, наприклад, житлові будинки в санітарно-захисних зонах. Тобто тут необхідно прийняти рішення щодо встановити нову санітарно-захисну зону та встановити всі технології щодо зменшення викидів, обсягу викидів. З приводу утилізації, про те, на що ви наголосили, ну, можливо, яскравим таким порушенням щодо недотримання норм утилізації і щодо порушення, мені здається, закон України про побічні продукти, не призначені для споживання людиною, який зобов'язує операторів, тобто підприємства, які займаються вирощуванням тварин, утилізовувати всі відходи на утилізаводах. Ну, яскравим прикладом недавна ситуація з гаврилівськими курчатами, які просто небо. Дійсно, ну, на норкових фермах, як говорить Держпродспоживслужба, ну, таких порушень просто неба не зафіксовано. Горами. Ну, це не значить, що їх немає там десь частинами, тому що буквально перед прес-конференцією спілкувався з пані Капітоліною, вона говорила, що в тій горі фекалії, яку вони знайшли літом, то там і були норки серед того, ну, поодинокі випадки. Але порушення законодавства взагалі санітарно-епідеміологічного і екологічного, воно, як наслідок, має вплив на діяльність людей, на життя людей. Чому? Тому що от про ті речі, про які говорив пан Арзу, що дотримання норм санітарно-захисної зони. Тобто, якщо людина живе в постійному впливі господарської діяльності цієї норкової ферми, і шкідливі речовини, які викидаються в атмосферне повітря, вона постійно їх вдихає, вона постійно вживає їх з водою, вона, ну, постійно збирає урожай, який, ну, скажімо так, удобрений, ну, далеко не добривом, а просто фекаліями, які переповнені м'яком і іншими забруднюючими речовинами, відповідно, це є вплив. І, відповідно, тут погіршується стан здоров'я. І, відповідно, людина знає і розуміє, що ось я страждаю, і я постійно ось змушений жити в цьому запаху нестерпному через діяльність цієї ферми. І от саме тому іде питання, порушується щодо компенсації моральної шкоди. Тобто, що ми постійно тут живемо. Ми наслідок вашої господарської діяльності і недотримання вами екологічних норм ми відчуваємо на собі. І тому судова перспектива, вона є як така. Ну, одне єдине, від чого ми відштовхуємося, це все-таки дійсно від висновків і результатів перевірок контролюючих органів. Тому, ну, деякі вже порушення встановили Держпродспоживслужба. Дуже б хотіли націлити на роботу екологічну інспекцію з цього питання. І я думаю, що судова перспектива в цих справах буде. Я ще хочу додати. Да. По поводу, розумієте, от цих 300 метрів. Вот, я давно вращаюсь в охране природы, и есть вещи, которые вот мне непонятны. А почему 300, а не 250, а почему не 500? Вот с точки зрения гидрологии, понимаете, если находится норковая ферма, она будет загрязнять воду в колодцах на расстоянии нескольких километров. Это не к вам вопрос, это вообще-то сказать. Я еще продолжу, да. То есть, сказать, вот этот первый момент. Так, второй момент по поводу запаха. Вот, сказать, коллега говорил, что за 500 метров воняет. То есть не 300 метров, а за 500 метров воняет. Ну и потом, опять же, тяжелые металлы. Тяжелые металлы, они
рассыпаются, высыпаются ветрами на огромном протяжении. Это не 300 метров, это уже будет десятки километров. То есть десятки километров прекрасная земля Переславль-Хмельницкого района, она будет содержать тяжелые металлы, которые худо-бедно будут проникать в сельхозпродукцию и потом, в общем-то, повышать уровень раковых заболеваний, которые у нас в стране, в общем-то, повышаются. Так? И потом все спрашивают, а откуда, а почему и так далее. Кто-то там купил эту кукурузу, гречку, хлеб, да, а там вот оказывается следы норки. Я вообще не понимаю, зачем нам в Украине, которая и так, в общем-то, пострадала от чернобыльского кошмара, зачем нам нужны производства, ну, которые, в общем-то, ну, мягко говоря, от которых проку нету. Ну, сколько там людей будет работать на той ферме? Ну, 50, ну, 60, ну, и все. А какой будет экологический ущерб? Это примерно то же самое, что лесное хозяйство. Вот нам говорят, вот что нам делать с лесниками, если вы закроете рубки леса. Так в том-то дело, что если мы не закроем рубки леса, мы останемся в Украине без воды. Понимаете? И у нас будет жара, как в Сахаре. То есть, сказать, есть вещи, которые даже невозможно обсуждать. С такой точки зрения можно предложить, например, бизнес по продаже наркотиков, легализовать проституцию и прочие вещи, которые аморальны и наносят огромный ущерб. Вот в данном случае норковые фермы, и они наносят огромный ущерб. И зачем Украине нужны вот эти вот грязные производства? По сути, к нам завозят грязные производства. Ну, нужно называть вещи своими именами. Нам завозят грязные производства, которые в Европе, в чистенькой, блестящей, благополучной Европе не нужны. Понимаете, а мы страна, вот, которая засасывает эти отбросы. Вот и все. То есть, если в Конституции Украины написано, что главной ценностью страны является здоровье, да? Там, жизнь людей, так же, да? То о чем мы говорим вообще? Ведь мы можем устроить полигоны по завозу к нам отходов, прежде всего радиоактивных. Я думаю, что под Чернобылем это и будут делать. Да, и на этом деньги зарабатывать. И будут тоже увеличиваться, так сказать, места, там, рабочие места. Но какой ценой? Что так, мы без норок не можем жить, что ли? Это проблема. Ну, завезли к нам норок. И что, у нас доллар стал по 8 снова, да? И у нас газ дешевый, да, из-за того, что норок завезли. Да ничего. Кто-то получает деньги в карман, обманывает государство и травит местных жителей. Все. Поэтому мое мнение как эколога категорическое. Невозможно существование на Украине любых грязных производств. Нам не нужно превращаться в страну, которая отсасывает отбросы с Европы. Я хочу, чтобы наша страна была нормальной, и чтобы люди здесь были здоровы. Потому что когда люди будут больные, зачем нужны деньги? Также, зачем нужно, когда дети умирают, когда старики умирают, зачем нужны эти деньги и так далее, эти норки, там, шуба и так далее? Это уже не нужно. Ты думаешь только об аптеке одной. Поэтому, мне кажется, нужно как-то вот в моральном плане вот этот крен все-таки исправить. Украина не должна всасывать дерьмо с Европы. Вот и все. Цей рай, от дійсно, я згодна з вами, для чого це Україна? Україна нічого не має з цих норок, тому що і оподаткування. Ось у мене є, що вони, який податок платять? Вони платять єдиний податок. Мільйонери платять єдиний податок. І податок з цих рабів, котрі роблять у них на ферми з 3200 з мінімального відрахування, оце один податок платять люди, які в них працюють, все, і платять єдиний на податок. Ви розумієте, в чому жах весь? Україна нічого не має. Вони нас, землю, німці забрали. Не вивезли, чорноземи тепер. Європа загадить нам, ми загадимо. Вони тут не живуть, ми живемо. І ми це люди, 150 людей у нас робить на нашій фермі. І 28 сковалина. І вони в нічну зміну травлять.
зжигають ці хнору крематорії, фільтрів немає, і викидують на кучу, на гору щастя зробили. Своїм дітям, своїм батькам, своїм сусідам. І оце нам щастя, таке оподаткування, таке для України. Що Україна від цього має? Нуль. Вона мінус має. Мабуть, мінус, правильно. Це не просто жах, це не просто жах. Це преступлення. Це, да, це так, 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 так. У мене запитання до Арзула Куберова. Те, що є порушення, те, що ми маємо зараз, вже зрозуміло. Більше цікавить те, що буде. Вже ці висновки експертизи були передані підприємству «Вікінг» про те, що у них є порушення. Якщо так, то як вони відреагували? І який термін дається на те, щоб вони виправили ці порушення? Інакше ферма, так зрозуміло, буде закрита. Так, зараз ми приймаємо рішення щодо, будемо вирішувати, як анулювати документ дозвільного характеру, той, який у них є висновок. І після цього вони будуть розробляти новий проєкт стосовно даної норкової ферми. Який термін, я не можу сказати, це буде, але протягом 2 тижнів ми будемо робити стосовно анулювання документу дозвільного характеру. Тобто це в судовому порядку. Ми будемо звертатись до суду, і суд буде приймати рішення. Добре, дякую. І ще запитання до пана Івана, адвоката. Дивіться, це звернення до суду. Будуть оформляти самі жителі села Велика Каратуль, чи їм треба звернутися до вас? Тобто, знову ж таки, цікавить майбутнє, як це буде проходити ця вся процедура. Тобто, буквально вже завтра, да, жителі можуть писати позов, чи як це? Дивіться, насправді, для того, щоб звернутися в суд, необхідно, щоб була доказова база. Тому що ми то звернутися в суд, написати позовну заяву можемо, але, як вже звучало запитання з залу, яка судова перспектива? Щоб була судова перспектива, необхідно, щоб були зібрані докази і зафіксовані в відповідних актах. Як Держпродспоживслужби, так як інспекції і так далі. Що стосується позову, звичайно, місцеві жителі можуть самі звертатися, а можуть і звернутися за наданням правової допомоги до нас, до адвокатського об'єднання. На даний час ми вже до нас звернулися і жителі села Велика Каратуль, і жителі села Ковалина, які підписали договори про надання правової допомоги. Ми відповідно будемо докладати максимум зусиль, щоб представляти їхні інтереси в подальшому і зараз при зборі доказової бази, і в подальшому при написанні позову і представництва інтересів їх в суді. Добре, дякую. І на сам кінець запитання до Константина. Які ще люди з яких сіл, там селищ до вас звертались, можливо, по інших тих самих норкових фермах? Чи це поки що такі, по суті, 3 випадки? Ковалин, Вікінг і Львівська область. Можливо, ще є ферми, які вже порушують і людей це турбує? Тільки в Переяслав-Хмельницькому районі ми нарахували 4 норкові ферми, на 2 з яких ми виїжджали, 2 з яких, до яких люди зверталися, ще на 1 виїжджали, але вона знаходиться дуже далеко за межами села. Тобто, спілкуючись з місцями, взагалі проблем немає там з цією норковою фермою, тому не бачимо ні потреби, ні, скажімо так, перспективи надалі продовжувати роботу з цією фермою норковою. А там, де люди звернулися, в будь-якому випадку робота продовжиться, оскільки були уже збори села в селі Велика Каратуль, і ми змогли переконатися в одному, що людей потрібно, скажімо так, об'єднувати. Оскільки прийшло, напевно, чоловік 20 тих, можливо, навіть 30 активістів, які борються за свої права, і привезли чоловік 80-100 працівників ферми, яких все влаштовує. А інша частина села, які кажуть, та нам ферма мішає, нам ферма заважає, запахи, норки тікають, все. Вони не прийшли. Їм було без різниці, хоча ми провели велику роботу агітаційну стосовно того, що в такий день будуть збори села. Ми не агітували ні за що, щоб там якось прийшли виступити проти чи за. Ми просто сказали, щоб усі зібралися, небайдужі, агітували за те, щоб прийшли і сказали своє слово.
І ми змогли реально побачити ту ситуацію, яка відбувається на виборах. Звичайні, як в народі говорять, каруселі. Коли директор, не соромлячись нічого, привіз декілька маршрутних автобусів «Спринтер», декілька пазіків стареньких і власні автомобілі. І коли ми цю всю картину цирк побачили, чесно, стриматись, щоб не сміятися, мені було важко. Оскільки навіть в перших рядах сиділи представники сільської громади, які, чесно кажучи, ніяк не вписувались в розуміння українського села. Тому що хлопчина був, не буду продовжувати, африканської зовнішності. Так як з анекдоту, так? Ситуація така, не хочу бути не тактовним, але реально це було так. Але насправді, трішки в доповнення пана Костянтина, після того, як після зборів звернулося все-таки, суть зборів була в тому, що всі працівники відповідної ферми сказали, що у нас ніякого впливу немає, що все добре. Ніколи в нас проблем таких не було. І коли ми просто-напросто проїхалися по дворах, пан Костянтин, це ви більше, можливо, розкажете. По дворах в Каратулях, в селі Велика Каратуль, людей, які безпосередньо проживають біля ферми, ось там, розумієте, це біль і відчай людей настільки, що кожен з них каже, як немає впливу. Я кажу, ви знали про збори? Ми знали, в кожного знати, як люди в селі. В мене там сьогодні діти, я зараз, в мене господарство, я не мала змоги прийти. Чи відчуваєте ви вплив? Звичайно, відчуваю. У нас кожного літа тут такий запах, ви собі навіть не представляєте. Внуки до мене не приїжджають, говорять, бабуся, в тебе тут неприємний запах, мені трішки це боляче і так далі, і тому подібне. Тобто кожен з них, розумієте, коли говориш, що щойно сказали жителі, що проблем нема, і це працівники ферми. Це був такий біль і відчай, розумієте, який, в принципі, показав реальну картину, що норкові ферми, вони готові об'єднуватися, вони готові згуртовуватися, привозити людей, своїх працівників на такого роду збори для того, щоб маскувати правдиву, об'єктивну картину, яка складається в тому чи іншому населеному пункті. Але якщо, як кажуть, копнути чуть глибше, то картина діаметрально протилежна, і вона говорить про дійсно явні проблеми. І, на жаль, у нас люди просто не завжди готові заявляти відкрито про ті проблеми, в яких вони живуть. На жаль, правосвідомість дійсно трошки низька, однак нічого. За допомогою правозахисних організацій і простих громадян, які об'єднуються, можна все подавати. На завершення хотілося б підсумувати, що сьогодні тут зібралися і спеціалісти в певних галузях екології, правознавства, звичайні люди, які мають відношення пряме або опосередковане до цієї проблеми. І ця проблема турбує нас, тому що якщо на даний час не сформувати певні правила гри, які мають чітко виконуватись такими господарствами. Я не кажу саме за норкову ферму. Я кажу господарствами, які мають високий вплив на довкілля, високий вплив на населення, шкідливий вплив. Якщо не буде чітких правил гри, по яким вони повинні працювати, то таких підприємств в Україні не повинно бути. У мене також. Всім дякую.